Chevrolet Lachetti. Значить, яка проблема? На холодну дуже фігово запускається. Пердить, троїть, воняє, давиться, треба дуже довго крутити стартером, щоб вона завелась і так далі. Машина експлуатується на пропані, двигун на моє прохання помили перед тим, як до нас їхати, але навіть зараз, після того, як він помитий, видно, що тут мастило тече по ньому кругом з-під клапаної кришки і так далі. Тому починаємо все традиційно. Зараз глянемо, що там з свічками, глянемо, чи є мастило в колодцях свічок. Перевіримо тиск палива, чи є воно там взагалі. І потім демонтуємо форсунки, перевіримо, як працюють форсунки. Чи однаково вони наливають, чи вони герметичні, чи вони не протікають. Така проблема після того, як автомобіль постоїть якийсь час. Тобто, якщо ти його вже завів, то після того, як ти його завів, він вже заводиться чітко, ну і більш-менш нормально робить. Ну, то, що попередньо зрозуміло, що машина дуже доглянута в лапках. В свічних колодязях повно масла. Повно, просто повнісінько. Самі насвічники, ну, вони вже просто порозлазились, до куски резинок якихось там на них позалишались. Коротше, повний трындець. Ну, для початку вже непогано. А що ще дуже кльово, це те, що так як вони порозлазилися від мастила, оці концевички, вони, бачите, резинові, колись були, зараз це вже більше схоже на пластик. Вони залишаються там у свічному колодязі на самій свічці. Тобто зараз туди ключа не можна вставити, щоб викрутити свічку. Вони там добре пригорають і витягти їх звідти, то той ще геморой. Зараз Роман Леонідович спробує його виковиряти звідти за допомогою медицинського гінекологічного інструмента. Обана! По частинах, секунду, Ромчику. Ага, ну тобто одну частину ми вже виняли. Бомба граната. Масло капає не то, що із свічки, а геть з ключа капає. Ага. Вони й не закручені. Ну, те, що вони не закручені, можливо, для нас і краще, ніж так, як то буває. Крепкі і старательні хлопці, як закрутять, то 3 ключа зламаєш, поки свічку викрутиш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Але що треба віддати належне Денсо. Іскра в досить високому тиску, він зараз 12 атмосфер у нас тиск. Іскра звалюється, я не знаю, чи видно то на камеру, тобто вона не завжди звалюється на бік з центрального електрода деколи. Тобто йде вже по ізолятору. Але наружний ізолятор не пробиває. Якість свічок добра. Інші б свічки в такій масляній ванні вже б здохли, мабуть, давно. Міряємо тиск в паливній рейці. От при вмиканні запалення у нас отака картинка. І в принципі це дуже непогано. Давай, Ромчику. Так. Ну, це більш ніж достойно для даного типу паливної системи. Тобто проблема у нас не в подачі палива до форсунок. Ну, власне, тоді знімаємо форсунки і дивимося, чи рівну кількість палива вони наливають за однаковий проміжок часу. Дуже чистий дросель, він нас воодушевляє. А ми так думаємо, що регулятор холостого ходу, з огляду на те, що на ньому взагалі просто ніяких слідів того, що він знімався в цьому сторіччі, мабуть, там заріс так само, як і все інше. Тому будемо і його знімати, і форсунки знімати. Отака екзоеротика.
Не знаю, скільки років не знімали ці форсунки. Все таке страшне. Гидко в руки взяти. Ну от як чудово працюють наші форсунки. Власне, вже зрозуміло, що ця форсунка проблемна і ця форсунка проблемна. Вони льють менше, вони погано розпилюють. І взагалі все гірше. Ну, саме бачили, чули, як воно тепер робить. Власне, ніякого чуда тут не відбулося. За такої потужності форсунок, за такої різниці в їх продуктивності, не могло робити нормально. Зараз ми то пофіксили, воно не ідеально, все одно різниця по нашим замірам, по нашому стенду різниця складає десь близько 4 мл на 50 мл, це багато. Тобто такі форсунки, в принципі, то можна було б замінювати, але автомобіль переважно експлуатується на пропані, тому основна вимога до бензину, щоб воно нормально заводилось, більш-менш нормально робило, ця вимога в даному випадку виконується, тому буде воно їздити так. Ну, звичайно, почистили свічки, піскоструїли, поставили, мастило убрали із свічних колодязів. Будемо давати рекомендацію власниці замінювати прокладку клапаної кришки, замінювати провода, тому що проводів тут не залишилось. Ну і власне мастило потрапляє до колодязів свічок через прокладку клапаної кришки. Це, в принципі, досить розповсюджена проблема цих моторів. Зайняло то все десь близько 2 годин з перекурами і обідом. Щоб не мати таких проблем, звичайно, треба досить завчасно і за певною періодичністю обслуговувати таку паливну систему бензинову, навіть якщо у вас встановлений пропан. Тобто потрібно чистити ті форсунки, замінювати мікрофільтри, вчасно замінювати бензиновий фільтр. Те, що автомобіль експлуатується на пропані, зовсім не відміняє потреби в обслуговуванні паливної системи бензинової.